Скандали у Коростені на Житомирщині. Там на державному заводі залізобетонних шпал несподівано змінили керівництво. Працівники виступили проти. Вони побоюються, що причина раптових кадрових ротацій у бажанні ліквідувати підприємство. Чи так це? У конфлікті розбиралися наші кореспонденти. Житомирщина, місто Коростень і державне підприємство стратегічного значення – завод залізобетонних шпал. За цим парканом якраз бачимо його продукцію, зрештою, як і на багатьох українських коліях. Підприємству 60 років і зараз тут працюють майже 500 людей. Та всі вони тепер у складній ситуації. Схвильовані, тому що у всіх нас сім'ї, як завод перестане працювати, у нас будуть проблеми. Тож в чому причина хвилювань? Завод є одним зі структурних підрозділів «Укрзалізниці», які належать 100% акцій підприємства. Правління «Укрзалізниці» вирішило змінити керівника заводу Василя Куницького, який пропрацював тут понад 24 роки. Вчора його зняли з посади без попередження. Я дізнався вчора, коли приїхали із «Укрзалізниці» і представляти нового керівника. Ніхто нас про це не попереджав. Я пробував вчора зв'язатися з залізницею, але мене ніхто не прийняв і ніхто зі мною говорити не хоче. Всі ті документи, які на сьогоднішній є, позазаконні, неправильні. Навіщо раптово звільняти керівника, не розуміють і самі працівники. Адже завод успішно і прибутково працює. Лише за минулий рік він приніс у бюджет 36 мільйонів гривень. Зарплату люди отримують вчасно. У даний час ми не поняли, чого таке відношення і прочее, чого його вбирають. В колективі напружена атмосфера, напружена дуже, і всі переживають, що без роботи. От мене, я проробивши 42 роки з половиною, мене 12 тут, мої діти всі. Зараз як воно буде? Що відбувається зараз і що буде далі? Аби це з'ясувати, ми разом із працівниками та журналістами намагаємось пройти на територію заводу, поговорити із новим керівництвом. Нас зустрічає охорона «Укрзалізниці». Всередину не пускають. Мовляв, не мають дозволу від нового начальства. Ми чекали мінімум годину. І марно. Вже годину ми чекаємо. Яка відповідь? Коли нас все-таки пустять? Ми не рішаємося. Начальство не дає розрішення. Тим часом зняттям з посади керівника заводу обурені й інші підприємці Коростеня і сам голова територіальної громади. Всі вони зібралися за спільним столом. Дії «Укрзалізниці» називають необґрунтованими і висловлюють припущення, чому на заводі так несподівано змінили керівника. На мою думку, це зроблено по той причині, що треба змінити керівника з тим, щоб можна було, скажімо, проводити різні маніпуляції по заводу. Зокрема, закрити завод. Завод вирізати на металолом. Призупинити дії завода. Чи справедливі такі припущення мали б пояснити представники «Укрзалізниці»? Та оскільки на заводі з нами спілкуватися не захотіли, ми надіслали інформаційний запит. Поки коментарів немає, а тим часом на підтримку усунутого керівника заводу залізобетонних шпал Василя Куницького виступили і народні депутати. За нашою інформацією, в планах «Укрзалізниці» є не розвиток цього підприємства. Навіть не підтримка його сьогоднішньої прибуткової діяльності, а є бажання його ліквідувати. І саме тому і трудовий колектив, і народні депутати сьогодні стали на захист даного підприємства. У свою чергу колишнє керівництво заводу відступати не збирається. Будуть подавати позов до суду. Ми будемо діяти в правовому полі. По-перше, реєстрацію саму ми хочемо скаржити. Крім позову до суду, збираються підписати і колективне звернення до керівництва «Укрзалізниці», уряду, президента та парламенту із проханням розібратися із ситуацією навколо заводу. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер».